Україна вийшла на останній п'ятий етап вакцинації населення проти COVID-19, на якому щеплюватимуть усіх охочих віком від 18 років. Черги у центри вакцинації величезні, зокрема, це пов'язано із появою в Україні нового штаму Дельта. Що потрібно для того, аби вакцинуватися прямо на роботі, дізнавалась Наталя Макогон. Для щеплення не обов'язково їхати в центр вакцинації. До організованих колективів з понад 50 охочими щепитися виїжджають мобільні бригади за місцем їхньої роботи. А чи зараз, чи пізніше, ну немає різниці. Просто зараз, як організовано приїхали на підприємство, усі, вважайте, без черг, без нічого провакцинувалися. Так як вакцинопрофілактика – це найкраща профілактика будь-яких вірусних хвороб, і COVID-19 не є виключенням. Саме через це і вирішив вакцинуватися. На підприємстві з вирощування норок сьогодні вакцинують близько 60 працівників. Усі прийшли добровільно. Я як директор і простий звичайний працівник, ми знаходимося в одному колективі, ми постійно суміжнуємо і прийняли рішення, це майже одностайне проведення. Не проходять вакцинацію тільки виключно люди, які на сьогоднішній день мають намір здійснити вакцинацію другим видом вакцини, і Б, ті, хто зараз на сьогоднішній день знаходяться під наглядом лікаря. Для того, щоб зробити запит на вакцинацію колективу, потрібно зв'язатися з контакт-центром УМОЗ. Перетелефонували до контакт-центру МОЗу. У усній формі прийняли заявку, приблизну кількість вакцинованих, яких людей планують вакцинувати. Адресу. Заявка обробляється досить швидко, декілька днів, а підприємства зобов'язуються надати приміщення для вакцинації. Медгрупу ми повинні були забезпечити двома приміщеннями. Одне для оформлення вакцинованих людей, Wi-Fi доступ до мережі та окреме приміщення для самого процесу вакцинування. Мобільні бригади виїжджають кожного дня. Час залежить від кількості бажаючих вакцинуватися в організації. Медики приїжджають з усім своїм. Вакцина наша, шприци наші, салфетки наші, все наше. А приміщення треба за те, щоб можна було зробити якийсь процедурний кабінет і прийом лікаря. Якщо у вашому колективі не менше 50 співробітників, то для проведення вакцинації можна викликати мобільну бригаду на роботу. Наталя Макогон, Олександр Хан. Новини «Правда тут».